Скрипнюк Юлія Васильівна, студентка Івано-Франківського національного медичного університету. Вірш Лесі Українки. Мрія, не зрадь. Мрія, не зрадь. Я так довго до тебе дожила. Скільки безрадісних днів, скільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасне ти світло безсонних ночей. Мрія, не зрадь. Ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть. Все ж тепер мене не одіб'ють у тебе примари, не зляка, ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе. І тепер вже мені нема вороття. Тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статься тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила, хочу їх мати сама. Хочу дихати огнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за теє, дарма.